ефірі інформаційний підсумок п'ятниці. В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Сесійні питання – важливі рішення. Обиратимуть голову, підготовка до виборів. Земля пустує, небезпечні руїни. Харчування школярів, безкоштовні обіди. 70-річний ювілей, міжнародна конференція. Попри невдоволення Росії, українські військові провели навчальні запуски ракет у Херсонській області. Йдеться про керовані зенітні ракети середньої дальності класу «Земля-повітря». До проведення заходів залучені екіпажі бойової авіації, транспортної авіації, підрозділи зенітно-ракетних військ, радіотехнічних військ та зв'язку, а також безпілотна авіація. Навчання проходять 1-2 грудня. Російська сторона напередодні заявила, що ці навчання порушують міжнародні угоди, оскільки проходитимуть у повітряному просторі Росії в районі Криму. Натомість Україна твердить, що запуски здійснюються над відкритим морем виключно в українському повітряному просторі, згідно з міжнародним правом. Перший заступник голови Комітету Держдуми Російської Федерації з оборони Олександр Шерін заявив, що Росія вживатиме усіх заходів для нейтралізації повітряної загрози в разі її виникнення. Збройні сили України на 30-му місці серед найсильніших армій світу в щорічному рейтингу військової могутності Global Firepower. За даними рейтингу, в Збройних силах України служить 160 тисяч осіб, і ще 1 мільйон знаходяться в резерві. Оборонний бюджет України – майже 5 мільярдів доларів. Найближчими сусідами України в світовому рейтингу є Мексика – 31-е місце і Швеція – 29-те. Аутсайдер рейтингу – Центральноафриканська республіка. Показники України дозволяють їй перебувати на 8-му місці найсильніших у військовому відношенні країн Європи. Наша країна випереджає Швейцарію та Чехію, але поступається Греції. У трійку лідерів Європи становлять армії Франції, Великобританії та Німеччини. Управління СБУ України Закарпатській області фіксує активізацію спроб антиукраїнських сил розхитати ситуацію як в регіоні, так і в державі через поширення у ЗМІ різного роду провокаційних заяв. Черговий фейк про начебто вимоги автономізації, які цього разу нібито прозвучали від представників угорської національної меншини, з'явилися 1 грудня в медіаресурсах, наближених до корпорації «Індустріальний союз Донбасу». В інформації йшлося про створення так званого комітету іноземних справ, який мав би представляти інтереси угорців на міжнародному рівні окремо від України. Управління СБУ Закарпатській області ретельно перевірило викладені у статті факти, опитало всіх осіб, згаданих в інформації. За результатами перевірки, представники української спецслужби з'ясували, що викладена інформація не відповідає дійсності. СБУ встановило всіх причетних до створення фейкового повідомлення та провела з ними відповідні роботи у рамках чинного законодавства. Законодавець зобов'язав бюджетників витрачати кошти через систему держзакупівель «Прозоро». Іншими словами, кожен громадянин має можливість простежити, куди ж чиновники витрачають кошти. Чи виконують вони свої зобов'язання – дивіться в сюжеті. Закарпатські представники органів влади, місцевого самоврядування, комунальних підприємств намагаються працювати прозоро. Віднедавна майже всі договори закупівель на суму більше 200 тисяч законодавець змушує проводити через систему «Прозоро». А про закупівлі на 50 тисяч потрібно відзвітувати. Це один із таких, напевно, найбільш яскравих прикладів змін у системі державних закупівель, відповідно до яких кожен громадянин України має можливість відслідкувати, як витрачаються бюджетні кошти, тобто кошти власне платників податків. Абсолютно всі без винятку замовники мають проходити через цю систему, власне, мають бути зареєстровані і на рік планувати закупівлі. Замовники, якими є одержувачі бюджетних коштів, мають зареєструватися на відповідному електронному майданчику, який підв'язаний до системи «Прозоро». Тут вони опубліковують свій річний план, тут здійснюють і закупівлю тих чи інших товарів, послуг. На сьогодні в області понад 400 замовників, які працюють саме через таку систему. Серед них і Ужгородська міська рада. Ужгородська міська рада досить активно впроваджує використання системи «Прозоро», з метою прозоро і ефективного використання бюджетних коштів. На сьогоднішній день здійснено 124 закупівлі через систему «Прозоро» на загальну суму близько 6 мільйонів гривень. У нас всі розпорядники бюджетних коштів, включаючи комунальні підприємства, зареєстровані на одній із електронних площадок системи «Прозоро». Кожен громадянин має нагоду простежити, куди ж чиновники витрачають їхні ж кошти. Зокрема, система досить проста. На сайт міськрад чи підприємств є окрема опція «Прозоро». Тут і можна переглянути всі закупівлі, які вже є проведені, та ті, що в планах. Власне, закарпатці розповідають, знають про такі нововведення, вважають їх доцільними, хоча й не зовсім довіряють. Якщо б воно було по-справжньому, то так, однозначно.
Якщо б то було правильно, що б то було по совісті. А думаєте, що зараз? Зараз тяжко, десь пораз. Десь пораз воно проходить дійсно так, як мало би бути. На жаль. Чесно говоря, навіть не знаю, як на це реагувати. Ну, з одної сторони, це і добре, тому що люди будуть бачити, куди витрачаються гроші, як саме влада здійснює контроль. З одної сторони, це хорошо. Я думаю, що вони знайдуть корупційні схеми, котрі будуть обходити все-таки ці всі правила. Через систему ProZorro проходять також і тендери. І чиновники кажуть, з моменту реалізації проєкту вдалося чимало заощадити. До прикладу, міська рада Ужгорода за попереднім аналізом витратила на 15% менше коштів. За допомогою цієї системи наші 439 замовників у 2016 році вже здійснили відповідно понад 3 тисячі процедур закупівель, або звіт укладений, або закупівля відповідно до закону про публічні закупівлі. І їм вдалося зекономити 28 мільйонів гривень. Втім, в інтернет-мережі йде жваве обговорення, як чини обходять навіть ProZorro. Зокрема, користувачі вважають найпоширеніша пастка держзамовника – спробувати заховати тендер, щоб потенційні учасники не змогли його знайти. Тобто роблять помилки у назві тендеру, чи то підбирають неточну кваліфікацію товару, аби знайшли його тільки ті, хто їм вигідний. Ще один поширений спосіб провести тендер сумнівної прозорості – прописати у вимогах до учасників настільки дискримінаційні умови, що їм будуть відповідати всього 1-2 потенційних підрядники. Підведені підсумки виконання планових показників доходів загального фонду місцевих бюджетів на Закарпатті за 11 місяців цього року. Про це повідомили у прес-службі обласної державної адміністрації. Станом на 1 грудня загальна цифра виконання по області становить 110%. До бюджетів надійшло на 235 мільйонів 706 тисяч 800 гривень більше, ніж планувалося. Більше 70 питань порядку денного розглянули на сесії Бергівської міської ради. Присутні заслухали звіт прокурора, також на засіданні звітували керівники відділів та управлінь міської ради. Подробиці засідання у наступному сюжеті. На 16-й сесії Берегівської міської ради 7-го скликання присутні 23 депутати, представники прокуратури, правоохоронних органів та керівники управлінь. На засіданні розглянули більше 70 питань, також прийняли доповнення та звернення депутатів, серед них клопотання про ремонт будівлі залізничного вокзалу, про відновлення дорожнього покриття, відновлення комунікації освітлення та водопостачання, впорядкування несанкціонованих стихійних сміттєзвалищ, оснащення вуличного освітлення та багато інших питань щодо благоустрою міста. Також розповіли про результати роботи депутатської комісії, зокрема, йшла мова про виявлені порушення в роботі одного з місцевих ринків, а саме недотримання санітарно-епідеміологічних норм, недотримання товарного сусідства. В ході перевірки виявлено, що продавці цього ринку реалізують м'ясо без відповідної форми. Недотримані і протипожежні норми, тому було направлено звернення до відповідних інстанцій щодо негайного реагування на вказані проблеми та їх вирішення. Розглянути питання щодо реконструкції ринку у АМСГТ з питань забезпечення протипожежних санітарних норм вільного проїзду спецтранспорту у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Найкраща ситуація в місті і із злочинністю, в тому числі із вживанням, зберіганням та розповсюдженням наркотичних речовин. Більшість скоєних злочинів відбувається за рахунок осіб, які раніше вчиняли злочини. Це 34%. На жаль, це високий показник. Багато злочинів вчиняють особи у стані алкогольного сп'яніння. Неповнолітніми також пішло незначне, але зростання. Внесли зміни й до бюджету міста. Головним наповнювачем бюджету є податок на доходи фізичних осіб – 31 мільйон 346 тисяч гривень. Перевиконання було за 9 місяців у нас на 2 мільйони 896 тисяч, 105% 40. Видатки. Значить, за 9 місяців видатки виконано 113 мільйонів 927 по загальному фонду. З них на оплату праці направлено 46 мільйонів 430 тисяч, 70% це оплата праці бюджетних установ. Однак бюджет на наступний рік так і не затвердили, тому планують зібрати ще одне засідання. Затвердили на сесії і ряд соціальних програм, проголосували депутати пакетом і за комунальні та земельні питання. За пророблену роботу Берегівської міської ради відзвітував міський голова Золтан Бабяк, який зауважив, що незважаючи на важкі часи, які переживає Україна, їм вдалося за цей рік реалізувати чимало проєктів для життєдіяльності міста.
Однією з важливих подій для Берегова є підписання угод між Україною та Угорщиною, в рамках яких планують побудувати автостраду до спільного кордону і опрацювати запровадження спільного прикордонного контролю. Також будівництво об'їзної дороги навколо Берегова, реконструкція автомобільної дороги Берегове-Мукачево та реконструкція пункту пропуску Берег-Шурань-Лужанка-Астей. Віриться, що західні ворота України стануть сучасними та привабливими для інвестицій, туристичних потоків, і наше старовинне місто нарешті повністю звільниться від руху вантажівок. Відрадно, що саме наше Берегово лунало під час цієї важливої міжурядової зустрічі. Об'їзна дорога до 2020 року – це масивне великовантажне сполучення в обхід центру Берегова між Європою та Україною, що відкриває зовсім нові економічні можливості та перспективи розвитку для Берегівщини. Підсумовуючи роботу за рік, що минає, депутати ще зберуться у сесійній залі. Попередньо відомо, що наступна сесія має відбутися 23 грудня. Вже наступного тижня міський осередок справедливості почне працювати в різних сферах громадсько-політичного життя Ужгорода. 1 грудня в обласному центрі Закарпаття відбулася установча конференція Ужгородської парторганізації цього громадсько-політичного руху. Які питання ставить перед собою організація, дивіться далі. В Ужгороді під час установчої конференції одноголосним рішенням створили міський осередок партії «Справедливість». Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, хто за. Дякую. Хто проти? Утримався, немає, рішення прийнято одноголосно. Згодом учасники заходу обрали керівника парторганізації. Одноголосним рішенням лідером місцевого осередку став Володимир Комарницький. Щоб були зміни на краще, щоб принаймні перше спробувати поміняти, а думаю, що в нашій молодій команді з таким лідером Володимирович у нас все вийде. Так що я вдячний за пропозицію, будемо робити всі зараді одного. Якщо мене будуть керівником, я не буду якимось там одноосібно щось вирішувати, завжди буде якась колегія, завжди будуть питання вирішуватися разом. Далі визначили чисельний персональний склад організації партії, представники Ужгородського осередку громадського політичного руху Наливайченка. Справедливість окреслили ті напрямки, у яких планують працювати. Близько 30 земельних рішень знайшов у проєкті, де просто йде тотальний земельний дерибан. Тобто вільна земельна ділянка, віддається людині, не будемо казати за що і чому. Ми зараз будемо аудіювати, ми будемо робити аудит цих рішень із використанням роботи земельних спеціалістів і, відповідно, з виїздом на місце фіксувати ті вільні земельні ділянки. Щоб змінити систему, ми повинні ще й готувати відповідну молодь для того, щоб вони могли, кажуть, з часом, через 2-3 роки, теж прийти до влади. До учасників установчої конференції звернувся лідер громадського руху «Армія гідності». Голова організації Петро Горозов зазначив, що прагне співпраці у відстоюванні інтересів учасників АТО. У нас з кожним днем, з кожним тижнем все більше поповнюється. Першочерговою метою організації є це втілення в реальність прав учасників бойових дій, втілення їх в реальність, а саме тих прав, які надані законом, які надані державою. В свою чергу Володимир Чубірко, голова обласного осередку парторганізації, наголосив, відстоюватиме інтереси учасників АТО та їх членів родин. Розповів і про інші напрямки, в яких проводиться робота. Ми зможемо створити нормальну повноцінну систему для контролю роботи міської влади, яка сьогодні є в місті Ужгороді, для того, щоб ми могли готуватися до виборчого процесу, спілкуватися з громадою і допомагати, в першу чергу допомагати нашим громадянам вирішувати їхні проблеми. Боротьба із корупцією, відстоювання інтересів простих людей – такими принципами обіцяють керуватися у справедливості. Завершили зібрання гімном України. На Свалявщині готуються до виборів. Вже 18 грудня тут обиратимуть голову об'єднаної територіальної громади села Поляна, до якої входитимуть 9 сусідніх населених пунктів району. Наразі працює територіальна виборча комісія у приміщенні Полянської сільради. Детальніше про підготовку до виборів Ірина Ковальчук. Процес об'єднання громад на Свалявщині йде повним ходом. Так, об'єднатись в одну територіальну громаду з центром у селі Поляна виявили бажання 9 населених пунктів 3 сільських рад – Плосківської, Родниківської та Полянської. Іде мова про об'єднання в одну громаду сіл Поляна, Уклин, Плоске, Павлове, Оленево, Яківське, Плосківський потік, Родниківка та Родникова гута. Думаю, що будуть поступати кошти в одному місці, буде розподілення рівномірно, тому що в Поляні, що у нас було,
є дороги, є освітлення, а ті села взагалі там нічого, дороги немає, освітлення немає. Я думаю, що буде хороше. Може, людям будуть і допомагати, і більш буде один голова, і буде він допомагати людям усім. Тамтешні очікують покращення життя після об'єднання громади. Кажуть, обов'язково братимуть участь у виборах сільського голови. На території Полянської сільської ради працює територіальна виборча комісія. Наразі комісія реєструє спостерігачів і представників від кандидатів у депутати та голову сільської ради. Кандидатами в депутати по сільських округах 95 чоловік. З них двоє написали заяви про відмову від балотування, залишилося 93. На голову було нами зареєстровано 13 подань. Внаслідок того, що частина кандидатів на голову сільської ради зняли свої кандидатури, у передвиборчих перегонах братимуть участь 7 претендентів. Дрогобецький Іван Іванович, ще один Дрогобецький Іван Іванович, Дрогобецький Іван Михайлович, Дрогобецький Ілля Васильович, Капустей Володимир Васильович і Капустей Михайло Петрович. Не обійшлося і без труднощів. Заступник голови Полянської ТВК каже, приміщення замале. Працювати тут може не більше 3 чоловік. Кандидати розпочали передвиборчу агітацію, бюлетні вже друкуються. Дата виборів призначена на 18 грудня. Варто сподіватися, тамтешні проявлять громадську свідомість і активно братимуть участь у виборі, перш за все, свого майбутнього. У Хусті почастішали акти вандалізму. На початку тижня хустяни стали свідками неприємного інциденту. Знак «Я люблю Хуст», який встановили у травні з нагоди 926-ї річниці міста, розбили. До слова, це вже не перший випадок наруги над родзинкою Хуста. Вандали не тільки ламають майно громади, паплюжать пам'ятні знаки та могили. Більше розкаже Вікторія Василенець. У Закарпатському Хусті останнім часом акти вандалізму спостерігаються дуже часто. Вандали не тільки ламають лавиці, смітники та світильники, майно тамтешньої громади, а й часто поплюжать пам'ятники, що несуть українську ідею та є важливими для краян. Не зупиняються і перед могилами. Ну, я думаю, що то, ну, і мене, і всіх жителів міста то засмутило, те, що поряд з нами живуть люди, які таке собі дозволяють. Я вважаю, що добре би було мати якийсь відеонагляд, щоб винні були якби покарані адекватно, щоб більше такого не повторювалося. Дуже засуджую, дуже гарно зроблено місто і дуже прикро, що знаходяться такі люди. Так вандали понівечили меморіал січовикам Карпатської України, що знаходиться у підніжжі Замкової гори. На кадрах чітко видно масштаби пошкодження, адже кам'яну брилу розбити не так вже й просто. Факти вандалізму на сьогоднішній день мають місце і в нашому місті Хусті. Йдеться мова про те, що на протязі цього року вже було декілька раз зруйновано вандалами пам'ятник карпатських січовиків. І часто густо у нас відбувалися замалювання нашого герба міста Хуста, наших центральних знаків і з боку Мукачева, і з боку Тячева, де деякими, ну, я думаю, це молоді особи, бо люди старшого віку навряд чи до цього би могли дійти, які плюндрували і ці знаки вандалів. Після чого ми їх поновлювали і робили. Власне, вказівник при в'їзді в місто зі сторони Тячева, певно, найчастіше опиняються у полі зору так званих політичних вандалів. Адже зазвичай розмальовують його у триколор поверх української символіки. Такі акти вандалізму вважали провокацією, спрямованою на розгойдування ситуації у краї щодо сепаратизму. Ми на Замковій горі, на кладовищі, за рахунок спонсорських коштів зробили дуже гарний надгробний пам'ятник видатного заслуженої людини Закарпаття Миколи Аркаса. І що ви думаєте, також буквально 2 неділі тому назад вандалами був вщент розбомблений цей пам'ятник. На світлинах бачимо результати чергового вандального акту. Наруга відбулася над пам'яттю культурного діяча Миколи Аркаса. До слова, досі за це вандали не покарані. На останньому засіданні сесії у п'ятницю 25 листопада міські депутати написали колективне звернення до правоохоронних органів. Навіть запропонували грошову винагороду тому, хто допоможе розкрити злочин. У ніч проти неділі відбулася чергова атака вандалів. У понеділок, 28 листопада, хустяни у самому центрі міста спостерігали невтішну картину. Знак «Я люблю Хуст», встановлений у травні з нагоди 926-ї річниці, розбили. 27.11.2016 року біля 20-ї години в Хуський відділ поліції поступило повідомлення щодо хуліганських дій. Значить, після отримання даного повідомлення керівництвом Хуського ВП було дано вказівку щодо розкриття даного злочину працівникам кримінальної поліції, а також дільничим офіцерам поліції. В першу чергу з нами була знята інформація
з камер відеоспостереження. Камери відеоспостереження зафіксували порушників – трьох молодиків. Одразу встановити їхні особи не вдалося, адже вандали сховали обличчя від камер. Через декілька годин була додатково знята інформація з додаткових відеокамер спостереження. Значить, було встановлений автомобіль, встановлено власника автомобіля, який приїжджав за даними хуліганами. Значить, після встановлення власнику даного автомобіля ми встановили, значить, даних осіб, які скоїли дані хуліганські дії. Відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296, тобто хуліганство скоєно групою осіб. Наразі триває слідство. Після доведення вини особам, двом юнакам та дівчині, буде оголошено підозру і справу передадуть до суду. Шкода, що молоді люди не розуміють, що вони серед цього живуть і будуть жити далі. І поняття естетики, мені здається, не привито від сімей. Тому що в школі, я знаю точно, що вчили їх берегти, жити серед краси. У цьому випадку винних знайшли практично за добу, і вони будуть покарані. По інших ще проходять слідчі дії. До слова, у мерії обіцяють, що вже незабаром камери Хусті побільшає, адже це дозволяє розкривати злочини. В Мукачеві стріляли. Близько першої години ночі поліція отримала повідомлення про те, що на вулиці Крилова невідомий чоловік здійснив кілька пострілів в бік охоронця і втік. Потерпілий отримав тілесні ушкодження. Екіпаж патрульної поліції, маючи прикмети нападника, затримав чоловіка та доставив його до відділку поліції. Там встановили особу чоловіка, ним виявився місцевий житель 91-го року народження. Зі слів рідних, чоловік має деякі проблеми зі здоров'ям та проходив лікування у Бегрівській обласній психіатричній лікарні. Свій вчинок нападник пояснити не зміг. Пневматичний пістолет, з якого стріляв мукачівець, вилучили. За фактом хуліганських дій розпочали кримінальне провадження. Поліція виявила в Мукачеві справжнє казино з фішками та покерними столами. Правоохоронці провели дозволений судом обшук у помешканні мукачівця на вулиці Одеській. Справжнє казино тут влаштували у недіючому кафе. Правоохоронці розповідають, власниця приміщення – місцева жінка-підприємець, нелегально здавала його в оренду місцевим раніше судимим особам. Під час огляду підпільного казино правоохоронці виявили та вилучили два столи для гри в покер, ігрові фішки, три круги для гри, два таймери, 11 упаковок з гральними картами, а також записник, в якому вівся облік гравців. За цим фактом поліція розпочала перевірку і встановлює осіб, причетних до організації незаконного грального закладу. Затримали на кордоні. За спробу перевезення до Австрії 4,5 тисяч цигарок українець на пункті пропуску Тиса позбувся автівки та тютюну. Під час обшуку в спеціально обладнаних та пристосованих місцях подвійному днищі салону автомобіля виявили приховані від митного контролю пачки тютюнових виробів «Вінстон» та «Парламент» вітчизняного виробництва з акцизними марками України. З 1 січня українці будуть змушені відкладати собі на пенсію. Накопичувальну пенсійну систему планують ввести з наступного року. Про це заявив міністр соцполітики Павло Розенко. За його словами, пенсійна реформа дозволить виплачувати пенсії з трьох різних джерел – солідарної системи, накопичувальної системи і системи недержавного пенсійного страхування. Розвиток і впровадження такої системи можливі тільки на старті зростання економіки і зарплат, повідомив Розенко. Обов'язково накопичувальна система буде діяти для осіб до 35-річного віку, але також люди від 35 до 55 років можуть на добровільній основі брати участь в накопичувальній системі. Ставка внеску буде зростати поступово – 2% в 2017 році і 7% через 5 років у 2022 році. У центрі Рахова пустують більше 8 гектарів землі. Колись тут функціонувала картонна фабрика, нині залишились лише руїни. Міська влада ще у 2007 році прийняла рішення про продаж цієї земельної ділянки, однак фактично продати її не можуть. В чому причина, розкаже Олександра Балох. Більше 8 гектарів землі у центрі міста просто пустують. Колись тут функціонувала картонна фабрика, однак за певних обставин її роботу прийшлося зупинити. Після ухваленого рішення про продаж земельної ділянки за поданням керівництва підприємства пройшло майже 10 років. Хоча ще у 2007-му керівництво фабрики винесло на розгляд сесії бізнес-план зі збереження діючих виробничих приміщень. «Укргазбанк на сьогоднішній день є власником земельної ділянки і
Дана територія, відповідно до інформації банку, планувалася до продажу в 2016 році. Однак продаж цієї ділянки так і не відбувся, а кілька місцевих підприємців хочуть викупити цю територію для реалізації інвестиційних проєктів. Для цього необхідне погодження Укргазбанку. Продаж може відбутися тільки через тендерні процедури. Укргазбанк – це державна структура, відповідно до тендерних процедур має відбутися відкритий прозорий тендер продажу даної земельної ділянки. Оголошення про проведення тендеру на сьогоднішній день немає. Окрім того, міська влада просто боїться за безпеку місцевих жителів. Як ми бачимо, усі будівлі на цій земельній ділянці у напівзруйнованому аварійному стані, що неабияк загрожує життю не тільки жителів вулиці, а й усього міста загалом. До того ж, тут уся територія захаращена сміттям. Протягом останніх років майже усі виробничі будівлі тут зруйновані, а придатні до використання будівельні матеріали та обладнання давно продали. Ми звертаємося до Укргазбанку і просимо, не відкладаючи, вирішити дане питання. Хочемо, щоб тут реалізований був один з інвестиційних проєктів і щоб цей мікрорайон отримав нове життя. Харчуються або ні? Після змін у податковому законодавстві фінансування гарячих обідів школярів лягло на плечі місцевих бюджетів. Наша знімальна група відвідала одну зі шкіл Перечинського району у селі Добриничі, аби з'ясувати, чи харчуються учні перших-четвертих класів та наскільки повноцінний раціон у школярів. Далі з подробицями Ірина Ковальчук. Село Добриничі – один із найбільших населених пунктів Перечинщини. Тут одна загальноосвітня школа, учні якої харчуються у їдальні. Хочу обідати кожен день. Макарони з сиром. Деколи дають м'ясо, сталеві дуже смачно готують. У шкільній їдальні щоденно харчується приблизно 70 учнів молодших класів. Меню складає і доводить до кухарів районне управління освіти, яке складене на основі державних стандартів санепідемслужби. Повноцінне меню харчування відповідає всім вимогам, всім категоріям. Продукти доброякісні. Раз на тиждень доставляють необхідні продукти харчування, співпрацюють із одним постачальником зі Сваляви. Коли приймаємо, перевіряємо терміни, накладну і сертифікати якості. Не було якихось таких, щоб зіпсовані було. Ми можемо перевірити? Лише по зовнішньому вигляді, але за продукти харчування відповідає поставщик і відділ освіти. Вартість харчування одного учня обходиться приблизно у 10 гривень. Раціон, я би казала, що є повноцінний. Кожен день є м'ясо, риба, філе куряче, тівтелі. Значить, як казав наш повар, потрібно би ще додати салати, ну і фрукти. Фінансується програма харчування усіх шкіл Перечинщини, а це, крім Добриницької, ще 23 заклади відділом освіти. Всього учнів перших-четвертих класів 1499 учнів харчуються, але у нас прийняті програми, це безкоштовне харчування дітей-учасників антитерористичної операції на сході нашої держави, харчування дітей-інвалідів і програма «Дії обдарована дитина», де харчуються безкоштовно учні спортивних класів Перечинської загальноосвітньої школи. Поточного навчального року відділ освіти зіштовхнувся із кількома проблемами під час проведення тендерних процедур. На жаль, на 31 серпня, коли в нас відбулася процедура відкритих торгів по організації гарячого харчування, жоден підприємець нам не подав документації. Тому ми в терміновому порядку були змушені організовувати централізоване харчування учнів цілого району. Звичайно, було багато проблем, тому що нам потрібно було закуповувати обладнання кухонне, посуд, шукати кадри поварів і так далі. Але вдалося з цим справитись і зараз у всіх загальноосвітніх навчальних закладах однакове меню, однакові закладки. Із районного бюджету з 1 вересня виділили 454 тисячі гривень на харчування школярів. Цього вистачить до кінця цього року. Україна обмежила імпорт птиці з Болгарії та Угорщини через ризики розповсюдження на території України хвороби Ньюкасла з Угорщини і високопатогенного грипу птиці з Болгарії. Державна інспекція ветеринарної медицини України доповнила перелік заборон на ввезення на митну територію України товарів, що підлягають ветеринарно-санітарному контролю. Таким чином, під заборону підпадають ввезення в Україну птиці з Республіки Угорщина та Республіки Болгарія, продуктів і сировини з неї, за винятком сировини і продуктів, що пройшли обробку методом, який гарантує знищення збудника високопатогенного грипу.
Закарпатським піротехнікам передадуть оперативну піротехнічну машину від ЮНІСЕФ та уряду Японії. У Києві відбулася церемонія передачі 12 оперативних піротехнічних машин для ДСНС України, що були закуплені дитячим фондом ООН за фінансової підтримки уряду Японії. Надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Шигекі Сумі запевнив, що уряд Японії надалі допомагатиме як ДСНС, так і Україні в цілому, аби мирне населення було захищене від мінної небезпеки. На Закарпатті підвищується небезпека сходження лавин. Сніговий покрив на схилах недостатньо стабільний та закріплений. Сходження лавин можливе при значних додаткових навантаженнях, в першу чергу на крутих схилах. Спонтанний схід лавин малоймовірний. Лавина – небезпека другого ступеня за міжнародною шкалою ступенів сніголавинної небезпеки. Проїзд автотранспорту через перевали на межі Закарпаття забезпечений. Найскладніша ситуація на Яблунівському. Протягом ночі автодорожники та рятувальники розчищали проїзд за допомогою спецтехніки. Найскладніша ситуація на Яблуницькому перевалі, де за ніч випало до 30 сантиметрів снігу. Зараз проїзд відновлений, однак рух великовагових автомобілів на прохання наших сусідів обмежений. На новорічні свята до Ужгорода пустять декілька додаткових поїздів. Для максимального задоволення попиту на перевезення під час зимових свят «Укрзалізниця» вже відкрила продаж квитків на 13 додаткових поїздів на 100 рейсів у популярних напрямках. Так, незабаром буде відкрито продаж квитків на 4 поїзди в сполученні Київ-Ужгород, а також по одному поїзду на напрямках Київ-Рахів, Одеса-Ужгород та Харків-Ужгород. Також «Укрзалізниця» збільшила періодичність курсування – 7 цілорічних поїздів на 42 рейси, в тому числі 3 поїздів у західному напрямку на 20 рейсів. Загалом на новорічні та різдвяні свята планується призначити 28 додаткових поїздів на 255 рейсів, з яких 21 поїзд у західному напрямку. Закарпатська державна сільськогосподарська дослідна станція Національної академії аграрних наук України відзначила своє 70-річчя. В рамках заходів, приурочених ювілею, пройшла тут міжнародна науково-практична конференція на тему раціонального виробництва сільгосппродукції в умовах транскордонного співробітництва з ЄС. Більше про наукові дослідження, які проводять в краї, дивіться далі. Історія закладу розпочалася ще у 1946 році. Нині Закарпатська державна сільськогосподарська дослідна станція – єдина в області, де проводять свої дослідження науковці. Про можливі нові напрямки роботи говорили на міжнародній науково-практичній конференції, яку присвятили 70-й річниці станції. За словами директора, заклад збирається ще більш активно співпрацювати з прикордонними науковими установами. Ми маємо створений консорціум на базі 4 наукових установ Угорщини, Румунії, Словакії і України. Це прикордонне співробітництво. Ми хочемо зробити, тобто участь у європейських тендерах. Це регіональний тендер, який розповсюджується на прикордонні регіони, в тому числі і України. Мені здається, Закарпатська державна сільськогосподарська дослідна станція мала би першою показати приклад зміни філософії наукових досліджень, так як це робиться в країнах Європейського Союзу. Держава говорить і правильно говорить, використовуйте ресурси, які має Національна академія аграрних наук України. Такими ресурсами для Закарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції, перш за все, є земельні ресурси, це дослідне господарство, сільськогосподарське вугіддя, якого на балансі станції сьогодні, а це немала кількість. Це агрофірма «Еліта». На станції працюють 37 науковців, з них 9 кандидатів, один доктор наук. В закладі є 9 лабораторій – агрохімічна, багаторічних насаджень, овочівництва, тваринництва, селекції, економіки тощо. Фактично станція є центром наукового забезпечення агропромислового виробництва краю. Закарпатська державна сільськогосподарська дослідна станція – це єдина в області установа аграрної науки, довкола якої концентруються науковці і, в принципі, виробляють якісь рекомендації, роблять дослідження і певним чином покликані полегшити господарювання фермерів, інших категорій
господарств. Галузі, які в краї варто розвивати, адже, на думку фахівців, тут є оптимальні для цього умови. Це вівчарство, садівництво, ягідівництво, виноградарство та виноробство. В результаті селекційної роботи наукові співробітники створили 22 сорти сільськогосподарських культур. Серед досягнень станції також виведення з гірського типу карпатських овець, низинного типу прекос. Наукові дослідження проводяться по плодівництву, по садівництву, по виноградарству, по виноробству. Це щодо рослинницького напрямку. Ну, звичайно, по селекції кукурудзи, селекції колосових культур, по збереженню, звичайно, генофонду плодових культур, по збереженню генофонду овець великої рогатої худоби, ну і, звичайно, по збереженню коней гуцульської породи. Обмін досвідом з іншими установами також відіграє важливу роль для розвитку агропромислового комплексу країни в цілому. Закарпаття ближче до 4 країн Європи. І всі новинки до них попадали скоріше, і ми, відповідно, через перевал, перші дзвінки, які я робив, і попередньому керівництву дослідної станції інституту, і зараз все ж таки вони більше мають. Ну, тютюнництво, виноградарство, вівчарство, аспірантура. З роки діяльності станція розробила велику кількість рекомендацій як особистим господарникам, так фермерським господарствам, товариствам з обмеженою відповідальністю та кооперативам. На думку фахівців, головна роль науки – консультація та навчання. Закарпатська сільськогосподарська дослідна станція має великий для цього науковий потенціал. Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску, і вже завтра ви побачите. Заборона алкоголю без спиртного. Відкрили доступ, допомога безробітним, сильні духом, захист інвалідів. Такою була інформаційна п'ятниця. Миру вам та затишку в оселі. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось у наступних випусках.